Біля Миколаївського зоопарку черги. За квитками у кілька рядів стоять люди. У самому ж звіринці лунає музика. Відкриття комплексу «Українське сафарі» розпочали з нагородження тих, хто долучився до реалізації проєкту. Пам'ятний знак отримав і Михайло Жендубаєв. Він керував будівництвом вольєрів. Дуже тяжко, тому що норм для утримання жирафів як таких немає. Тому у інженерного колективу було дуже багато запитань, було дуже багато імпровізацій, але все вийшло. Після нагородження містян запросили подивитись на перших мешканців комплексу «Українське сафарі» – жирафів. Аби побачити тварин, люди стоять у чергах. Біля вольєру в очікуванні Інна Буніч. Каже, на черги не зважає. Це завжди так. Це природньо, коли на щось нове вже черга створюється. Так що все чудово, чекаємо на жирафів. Крізь скло видно двох жирафів Ротшильда, розділених стінкою. Ближче до людей – Нуру, подаль – Логан. Тварини поки на карантині, але вже через місяць зустрінуться один з одним. З іншого боку скла на цю зустріч чекає Анастасія Ісаєва. Я думаю, що вони подружаться, будуть привикати до друг друга і швидко дуже подружаться. Більш за все мені подобається сам жираф. Він дуже красивий, я його дуже ждала. Відкриття комплексу «Українське сафарі» приурочили до дня народження зоопарку. Миколаївському зоопарку 118 років. Завжди день народження зоопарку ми відзначаємо з днем народження міста. Місту 230, нам 118, через 2 роки нам 120 років. Це буде дуже великий праздник, це буде міжнародна конференція. Сьогодні ми відкривали вольєри, зимні, зимові та літні вольєри для жирафів. Більш 5 років йшла робота для того, щоб сьогодні для горожан, для містян ми показали ці тварини. За словами директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчого, наступними у звіринці очікують слонів, які мають прибути до кінця цього року. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.